Пошуки, способи збереження живих звуків, музики та мови їх відтворення велись тривалий час. Проте лише наприкінці 19 століття вдалося отримати реальні результати в цьому напрямі. Ці пошуки призвели до створення різних систем звукозапису. Шальков подав у Французьку академію наук опис на винахід під назвою «Палеофон». Принцип роботи винаходу був у тому, що на поверхні бортового скляного диску, покритого сажею, голка, прикріплена до мембрами, могла записувати звукові коливання. Цього диску за допомогою світла та оптики можна було отримати копію. Палеофон складався з платівки, рупора, горизонтально розташованої голки та мембрами. Голка проходила звуковими доріжками по платівці і передавала коливання на мембрану. Звук посилювався рупором. Через тяганину в Паризькій академії наук винахіднику запатентувати пристрій не вдалося. Французький бібліотекар Едуард Леон Скон де Мартен Віль придумав інший пристрій під назвою фоноавтограф. Круглий дерев'яний валик, до якого за допомогою голки кріпиться мембрана. Валик обертається, і якщо говорити мембрама, вона тисне на голку, яка дряпає валик. Голка ж робить певні заглиблення у валику, але він не міг почути запис і не знав про те, що валик повинен обертатися з однаковою швидкістю. Звучало це приблизно так. У 1877 році Томасу Едісону дали завдання виміряти шум метро на Манхеттені в Нью-Йорку. Для цього він використав пристрій Едуарда. Раптом Томас подумав, якщо можна записати звук, то можливо можна його й прочути. Для цього він змінив кут нахилу голки так, щоб вона не царапала валик, і в нього вийшло. Принцип дії першого фонографа був такий: металевий валик обертається вручну за допомогою ручки, переміщуючись по осі по гвинтовій наріжці. На валу була олов'яна фольга, до якої торкається голка, з'єднана з мембрамою, яка в свою чергу з'єднана з рупором. Якщо говорити в рупор, то мембрама під дією звукової хвилі починає коливатися та тисне на голку, яка заглиблюється відповідно до сили звуку, створюючи канавку певної глибини. Такий запис отримав назву глибинний. А якщо голка, яка рухається по канавці, коливає мембраму, то створюється звук, що посилюється рупором. Едісон продовжував вдосконалювати свій апарат і випустив вузькові валики, які можна було використовувати безліч раз. Привод валика зручного став механічний, а далі електричний, але не вдалося вирішити головний недолік – це можливість тиражування записів майже в незмінному вигляді. Фонограф існував до кінця першого десятиліття 20-го століття, але ще 15 років використовувався як диктофон. Давайте послухаємо голос Томаса Едісона. What do you think of the Einstein theory, Mr. Edison? I don't think anything of Einstein theory because I can't understand it. Новим етапом звукозапису став грамофон. Еміль Берлінер запропонував використовувати поперечні коливання голки для запису звуку на плоский диск. Працюючи над цим, він спочатку випробував апарат Шарля Кро, замінивши хромову платівку на цинкову, і це було вдале рішення. Тому на розробку грамофона він отримав патент. Удосконалюючи свій винахід, Берлінер розробив спосіб отримання платівок методом хімічного травлення. На поверхні цинкової платівки, покритої тонким шаром воску, голка, що записує, робить канавку, яка травиться соляною кислотою. Така платівка дозволяє отримати звук кращої якості та голосніше. Через 5 років розробили гальванічний спосіб копіювання платівок, а також технологію пресування грам-платівок з ебоніта за допомогою сталевої матриці. Пізніше їх почали робити на основі композиційного шлаку та лаку. Вони стали дешевшими. Головним недоліком була механічна стійкість. Першим диск котився вручну, що було причиною непоширення, але з виникненням електродвигуна почався масовий випуск по всьому світу. В США це були фірми GVC та CBS, в Європі та в Німеччині грамофон, а у Франції Pate. До речі, різниця між грамофоном і патефоном була у тому, що голка в патефоні рухалась від центру до краю платівки, на відміну від грамофона, і платівку неможливо було відтворити на грамофоні, та навпаки. Цікаво те, що у нас патефоном чомусь називали грамофон, хоча фірма Pate продавала їх та дозволяла випускати по ліцензії свої пристрої. Вже у 1910 році швидкість обертання платівки стала 78,26 обертів на хвилину та збільшився діаметр з 250 мм до 300. У 1903 році з'явились двосторонні платівки, розроблені фірмою Andon.
Наступним етапом став перехід від механіко-акустичного способу до електроакустичного. Це відбулося завдяки розвитку динаміки, підсилюючих мікрофонів з кінця 20-х років 20-го століття. Перетворення механічного коливання в електросигнал значно покращило якість грамплатівки за рахунок зменшення нелінійних спотворень та розширення частотного діапазону. У цей же період з'явилися нові види апаратури для відтворення, такі як електродинамічні гучномовці, підсилювачі та інші. У 1950 році був прийнятий стандарт стереозапису грамплатівок, при якому сигнали обох каналів записувалися під кутом 45 градусів до поверхні платів. Масовий випуск стереофонічних платівок почався на рубежі 60-х років. Загальний принцип механічного запису полягав у тому, що на металевому диску, покритому шаром пластика, вирізала спіральна канавка за допомогою спеціального електромагнітного перетворювача – рекордера. З різцем із твердого матеріалу. Рекордер коливався у площині паралельному диску і вирізав завісту спіральну канавку, форма якої визначається параметрами підведеного звукового сигналу. При записі моносигналу сторони канавки є однакові, а при стереосигналі резек коливається як в бік, так і в глибину, і на сторони канавки записується різна інформація для правого та лівого каналу сигналу. Потім з цього диска робиться копія. Під час відтворення голка звукознімача рухається канавкою, відтворюючи зміщення різця під час запису. Ці коливання перетворюються в електросигнал, який потім посилювався та відтворював якісні звучання механічних записів. Також мало значення в залежності від маси та пружності рухомої системи звукознімача, яка включала в себе голку, елементи передачі механічних коливань та перетворюючий пристрій. Спочатку, як звукознімачі, застосовувалися електромагнітні адаптери. В них були сапфірові голки, потім корундові. Пізніше отримали поширення електродинамічні та п'єзоелектричні звукознімачі. У 1970 році механічний запис почав поступатись місцем оптичному, хоча зберігся величезний парк вінілої грампластинок. Але ще досі є велика кількість любителів старих аналогових записів. До речі, ще є досі запис музичних груп на золоту грампластинку, а також грампластинки використовуються діджеями. Ось із експериментів по дряпанню валика зродилась музична індустрія та можливість зберегти голоси та звуки минулих епох для нащадків. Пригадую, у мене вдома стояла стара радіола з електропатефоном, Латвія. Це був для мене якийсь дивний світ. Цей ламповий звук, і коли платівка була пошкоджена, то клацала. До слова, мій дід переробив її та слухав голос Америки чи то голос Свободи. Радіохвилю цієї станції глушили з Львова біля собору Юра. Над хатою в той момент завжди чомусь літав гелікоп. Пізніше дід попався на слухані, а слухав дід в наушниках та тихенько. Аж мав візит тодішній комітет державної безпеки. Відпускаємо, трошки швидкість набирається. А там є щедрик? Буде. Так. Thank you.